Дорогий Господь, ми також просимо, навчи нас зараз, Твоє Слово є істина, Твоє Слово, Господь, живе і діюче. Воно проникає, Господь, в наш дух, воно змінює нас, воно надихає нас, воно зціляє. Господь, Ти тут, на цьому місці, сильний Бог, щоб допомогти кожному, бо Ти бачиш наші серця, бо Ти знаєш наші потреби, наші страхи, Ти знаєш наші сім'ї, Ти знаєш нас досконало, Господь. І Ти любиш нас безусловно, безумовно. І тому ми просимо, нехай на цьому місці сьогодні виконається Твоя воля. В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу, сідайте, будь ласка, брати та сестри. Я дуже рада бачити кожного з вас. Я хочу почати свою проповідь з свідоцтва. Наприкінці минулого року до мене підійшла одна сестричка з нашої церкви. В неї був дуже важкий 2023 рік. В неї були дуже серйозні сімейні проблеми, і вона була пригнічена, в неї були опущені руки, і вона була повністю емоційно виснажена. Їй було дійсно дуже-дуже важко. І це відображалося і на її обличчі, і на її поведінці. І вона каже: «Пастир, вірите? Бог зробив чудо. У нас була дитяча домашня група, а вона лідер дитячої домашньої групи. І ми разом з дітьми молилися. І коли ми молилися, діти сповнилися Святого Духа, почали говорити іншими мовами. Я кажу, я в житті такого не бачила. Коли я це побачила, я не просто обновилася, я повністю як відродилася. Я побачила, що Бог зі мною, Бог з нами». Щоб Бог явив себе для мене, що Він біля мене поруч. І я зараз зовсім інакше дивлюся на цей світ, на проблеми, на ситуації. І я зараз зустрічаю цю сестру, і я вам правду кажу, брати та сестри, в неї зовсім інакше лице. В неї горять очі, в неї усміхнене лице. І коли я слухала цю її історію, знаєте, що я зрозуміла? Дорогі друзі, Бог знає, як підтримати кожного з нас, повірте. Бог бачить тебе. Бог бачить твої болі, твої проблеми, твої страхи і переживання. І повірь, Бог знає, як тебе підтримати. Може, люди не знають. Вони і хочуть, але не знають як. Можливо, навіть намагаються, роблять тільки гірше. Але Бог знає, як тебе підтримати. І навіть просто відродити, щоб ти інакше подивився на це життя. Щоб ти повірив, що з Богом ти все пройдеш. І тому я хочу прочитати одне місце з Біблії, яке дуже надихає нас. Це написано Єремія, 29 розділ, 11 вірш. Дивіться, які чудові слова. «Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Дорога церква, які прекрасні слова. Бог каже, тільки я знаю про вас добрі наміри. Як забезпечити тебе спокоєм і надією в майбутньому? І коли ми покладаємося на Бога, коли ми живемо разом з Богом, Він нас веде от саме до такого майбутнього, спокійного і з надією. І тому я так і назвала свою проповідь «З вірою у 2024 рік». Брати та сестри, ми вирушаємо в цей 24 рік з вірою в Бога. Розкажу ще одну історію. Я недавно прочитала її про сімейну пару, це вже були досить дорослі люди. І ось чоловік, він вже став відчувати себе дуже старим і навіть збирався помирати. І коли його дружина, вона слухала його скарги, вона дивилася на нього, вона йому сказала, ти знаєш, ти відчуваєш себе старим не із-за твого віку, а із-за того, що ти не маєш цілі. А ну давай починай щось робити. І коли вона так сказала, вона так запалила його серце, що він прислухався і сів писати книгу. І ось він написав книгу і, знаєте, в процесі ожив і прожив ще дуже-дуже багато років. Коли я прослухала цю історію, брати та сестри, я зрозуміла одну важливу річ. Життя від існування відрізняє тільки наявність цілі. Коли у нас є цілі, ми живемо, ми до чогось йдемо, ми щось намагаємося, ми щось плануємо, ми живемо. Коли немає цілі, життя перетворюється на існування. Брати та сестри,
Ми кожен рік з церквою нашу беремо бачення на рік вперед. А знаєте чому? Ми хочемо жити. Ми не хочемо існувати. Ми хочемо жити. Тому ми кожен раз беремо бачення. Ви знаєте, коли у тебе є бачення, можливо, це якісь зусилля, можливо, це, знаєш, якась боротьба, але в результаті ми живемо. Тому сьогодні, сьогоднішня проповідь, вона буде присвячена саме цьому, щоб ми побачили, яке бачення має Церква Спасіння на 2024 рік. Цей рік у нас буде названим роком Церкви Христової, Церква Христова. І воно буде складатися з 4 частин. І давайте ми побачимо ці частини, щоб вони стали зрозумілими для нас, і щоб ми відчули себе частиною цього процесу, щоб ми разом це могли робити. Перша частина бачення – це посилити молитву. Брати та сестри, перша частина нашого бачення на цей рік – це посилити молитву. Як церковну молитву? Тобто, якщо в помісній церкві немає молитовного служіння, його організувати. Якщо воно є – посилити. А також, брати та сестри, нашу особисту молитву, щоб ми також могли посилити. Я зараз хочу прочитати місце з Біблії, це Луки, 22 розділ, 44 вірш. Дивіться, що написано про Ісуса Христа. Перебуваючи у великій тривозі, Він ще ревніше молився. Під Його став, як краплини крові, що капали на землю. Наш Господь Ісус, тут описана історія, де Він в Гефсиманії. Це був такий сад, де він збирався частенько зі своїми учнями, і він знає, що завтра його очікує Голгофа, хрест, смерть. І ось він напередодні в Гефсиманському саду, він знає ту біль, яка попереду, і написано, що він у великій тривозі. Нам, знаєте, здається, що Ісус Христос, Він ніколи таких емоцій не переживав. Но Біблія нам тут показує, що Ісус Христос переживав велику тривогу. Бо він був в людській плоті, він знав, що йому буде боляче. І написано, що коли він це переживав, що він робив, брати та сестри? Ще ревніше молився. Написано, ще ревніше молився. Чим тяжче людині, то щоб стало легше, треба ще ревніше молитися. Знаєте, наш Господь Ісус – це приклад молитви. Він молився в будь-якій ситуації. Коли вибирав учнів, він молився цілу ніч. Коли служив людям, він молився. Коли потребував підтримки від свого Небесного Отця, він молився. І написано, що коли йому було дуже важко, і коли він був у великій тривозі, він ще ревніше молився. Брати та сестри, ми зараз з вами переживаємо дуже важкий час. І як країна, можливо, в сім'ї, особисто щось, також дуже важкий час. І знаєте, щоб нам було легше, щоб ми могли пройти цей період життя, то Господь закликає нас побачити, як робив Ісус Христос, і робити так само. Що робити? Ще ревніше молитися. Ви знаєте, ми не можемо змінити ситуації в житті дуже багатьох, просто не можемо повпливати. Але ми можемо молитися до Бога. І духовність людини – це не значить, що вона все знає, чи в неї така поведінка якась особа. Ви знаєте, духовність людини справжня – це її нерозривний зв'язок з Господом. Оце така людина, вона дійсно є духовною. Я зараз хочу вам привести два приклади, як важлива молитва і в особистому житті, і церковна, спільна молитва. Я пам'ятаю, як багато років тому до пастиря Пилипа записався на прийом один чоловік. І пастир, він запросив мене, щоб я могла побачити і прийняти участь у цій розмові. І знаєте, коли цей чоловік прийшов, він сказав, що я хочу розлучатися зі своєю дружиною. І коли пастир запитав, чому, він сказав, я її розлюбив. Тобто, любив, а тепер розлюбив. І тоді пастир Пилип сказав слова, які назавжди запам'яталися для мене. Знаєте, що він сказав? Він сказав, любов виливається в серця наші Духом Святим. Біблія вчить нас, що любов, якщо не достає любові, вона виливається в наше серце Духом Святим. Коли ми молимося, коли ми з'єднуємося з Господом в молитві, любов Божа в наше серце виливається. Коли я очікую, що джерелом моєї любові стане людина, вона може не дати мені тої любові, якої хочу, як прагну. Бо вона сама її чекає. Але коли я в нерозривному зв'язку з моїм Господом, то ця любов Духом Святим виливається в моє серце. Я її приймаю, а потім можу віддавати своєму чоловіку, чи своїй дружині, чи своєму ближньому.
І коли я тоді слухала пастиря, знаєте, що я зрозуміла? Що я зможу завжди любити свого чоловіка. А знаєте чому? Бо я не буду дивитися на нього, як на джерело любові. Ти мене любиш, я тебе люблю. Ти мені погано, я тобі погано. Я тебе розлюбив. Знаєте, що таке розлюбив? Розлюбив – це значить втратив зв'язок з Господом. Поки ти маєш зв'язок з Господом, ти завжди можеш прийти до нього і сказати: «Господь, не хватає любові. Чесно зізнаюся, Господь, не достає мені любові, але я знаю, що вона є в тебе. Вилий на мене твою любов. Господь, вилий зараз в серце Духом Святим». І Господь виливає, коли ми молимося, з'єднуємося з ним, а потім ми можемо дарувати цю любов іншій людині. Брати та сестри, якщо ми кожен ранок будемо з'єднуватися з Господом в молитві, він буде виливати в наше серце і любов, і мир, повірте, і доброту, і співчуття, і радість. Все для нас є у нашого Господа. І ми ні в чому не будемо мати потреби. Це був приклад особистий. А знаєте, приклад, наскільки сильна, ревна молитва, коли ми збираємося разом, щоб ми могли відчути. Брати та сестри, коли ми збираємося разом як церква, написано, що я посеред вас. Коли Господь посеред нас, Він творить те, що людина творити не може. Він чує наші молитви і робить просто надзвичайні речі, надлюдські речі. І я, як приклад, хочу привести, зовсім недавно пастир Савочка Ніна, вона поділилася таким переживанням своєї молодості, коли вони, віруюча така молодь, збиралися разом на молитовні служіння. І скажу вам, тоді були зовсім не такі часи, як зараз. Тоді за те, щоб бути християнином, люди клали велику ціну. Тоді дійсно люди могли втратити все, не брали вищі учбові заклади. Чому? Недостойні, тому що віруючі. Дуже багато було по життю перешкод. Гнали, дійсно гнали. Знаєте, а молодь, вони потребували підтримки, тому що дуже багато спокус у молоді було. І ось вони, молоді люди, збиралися на такі спільні молитовні служіння і дуже ревно молилися. Вони молилися і чули пророче слово. Вони молилися один за одного. Дуже сильно сповнювалися Духом Святим. І от знаєте, один раз пастир Ніна каже, що я бачу, одна дівчина, яка молиться поряд зі мною, так ревно молиться на колінах, і я бачу, як вона піднімається і стає на пів метра від землі і продовжує молитися. І Ніна каже, коли я побачила цю дівчину, у мене відпали сумніви на все життя. Вона побачила, що щось таке відбувається, що просто людина цього зробити не може. А я так думаю, брати та сестри, а я в своєму житті ні разу не бачила, щоб хтось відірвався на півметру. Я ніколи не бачила, не знаю, чи бачили ви. І я роздумувала, чому пастирю Ніні показав це Бог, а нам не показує. А знаєте чому? Бог знає, як нас укріпити. Тоді були такі важкі часи, що люди стояли перед такими випробуваннями, щоб вони повинні були бачити, Бог є великий, неймовірний, і Він поряд з нами. Брати та сестри, а нас, повірте, кожного з нас, Бог знає, як підкріпити. Я вже на початку служіння розказала про цю сестру, яка була з опущеними руками, розбитим життям, а коли побачила, як Дух Святий зійшов на дітей, вона відродилася. Бог знає, як нам допомогти. Але я розумію тільки одне. Брати та сестри, нам сьогодні потрібні чудеса від Бога. Як в моєму особистому житті, так в моїй сім'ї, так і в нашій країні. Брати та сестри, нам зараз потрібні чудеса від Бога. Тому що ми не можемо змінити ситуацію, але Бог може. Коли ми збираємося разом, Бог буде нас підкріпляти і буде робити неймовірні речі, які ми, як люди, зробити не зможемо. Тому перша така частина нашого бачення – давайте ми посилимо молитву. І нашу особисту молитву, бо від цього залежить наше життя. І нашу церковну молитву. Бо коли ми будемо збиратися разом, молитися один за одного, за церкву, за країну, ми побачимо багато чудес від Бога. Амінь, брати та сестри. Амінь. Друга частина нашого бачення називається так. Служіння добрими справами. Перше – це посилити молитву, друге – це служіння добрими справами. Галатам 6:2 написано. Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа. Носіть тягарі. Тобто допомагайте один одному. І таким чином ви виконуєте закон Христа. В чому полягає закон Христа? Люби Господа Бога всім серцем і ближнього, як самого себе.
Носіть тягарі друг один одного, це ми допомагаємо якійсь людині в її потребі. І написано, таким чином ви закон Христов виконуєте. Брати та сестри, зараз дуже багато людей потребують допомоги. Ми це знаємо. Буде час, коли наші військові повернуться з війни, і ми будемо служити їм. Ми будемо допомагати їм, ми будемо реабілітовувати їх. Але скільки зараз людей, у яких воюють діти або чоловіки, це мами, це дружини, це діти цих людей, вони зараз дуже потребують допомоги від нас, дуже. Зараз є переселенці, яким потрібно все з нуля починати, і вони дуже потребують допомоги. Брати та сестри, не тільки ці люди. Серед нас багато людей, які потребують допомоги. Багато людей. На минулому центральному служінні, після нього до мене підійшла сестричка, а потім ще одна, якось в одне служіння, аж дві. І вони почали розказувати про те, які потреби є у них. А я цих сестер, я одну з них так дуже часто бачила. Я навіть не думала, що у сестри така крайня потреба, що їй навіть нема за що доїхати на служіння. Всі гроші, яка вона отримає, вона все на їжу, аби тільки на їжу хватило. І я побачила, скільки зараз серед нас людей, які потребують елементарних речей. У них немає елементарних речей. І Господь хоче, щоб ми були співчутливими один до одного, бачили це і допомагали один одному. Я хочу поділитися з вами одним відкриттям. В Марка 9 розділ, 41 вірш написано. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. Чашкою води в моє ім'я, каже Ісус Христос. Я вам приведу приклад. Літом 23-го року у нас на дачі зламався котел, і ми потребували, щоб ремонтувати цей котел. І знаєте, хто тільки не брався, не виходило. І ось один брат, він сказав, давайте я вам допоможу. І він приїхав, і він поремонтував цей котел. Ми так були йому вдячні. Ми так дякували йому. А він каже, та за що ви мене дякуєте? Каже, я зробив таке маленьке, що це я таке зробив? Що це щось велике? Він каже, знаєте, я не можу бути пастирем. Це не моє. Я не можу бути діаконом. Я навіть молитовником не можу бути. Це не моє. Це саме маленьке, що я можу зробити. Це я вмію і я можу це зробити. А знаєте, коли він мені це казав, я згадала це відкриття, а я якраз його напередодні отримала. Чашка холодної води. Брати та сестри, дивіться, ще раз прочитаю. Коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, він не втратить свої нагороди. І знаєте, брати та сестри, яке я отримала відкриття? Щоб служити Богу, не потрібно мати великий ресурс. Важлива чашка води, просто чашка води. А знаєте чому? Бо людина хоче пити. Елементарно, людина хоче пити. І коли вона хоче пити, їй не треба чогось великого. Знаєте, що їй потрібно? Просто чашка води, і це вже для неї служіння. Не завжди, знаєте, служіння – це сказати круту проповідь, чи заспівати круту пісню, чи щось таке, грошима великими допомогти. Тебе цього немає, ти відчуваєш, я не можу служити. Послухай, написано в Біблії, чашка води. А знаєш чому? Бо цій людині треба зараз, знаєш що? Просто вона хоче пити. Я згадала себе, коли працювала в пологовому будинку. Я не була лікарем, я не була акушером, зовсім не пов'язана з медициною. Я виписувала лікарняни. Але багато наших сестер народжували у нас в третьому пологовому будинку. Їх привозили, вони розгублені, вони бояться. А я і моя свекруха, знаєте, ми були такими, втішали їх. Ми приходили, просто тримали за руку, вона плаче, кричить, а ми просто тримаємо за руку. Тоді чоловіків не допускали з дружинами народжувати. І ми тримаємо цю, знаєш, їй погано, ти так співчуваєш, і просто мовчиш, і бачиш, їй вже легше. Брати та сестри, хіба їй потрібна в той час проповідь від нас? Чи щось таке велике? Їй потрібно, щоб просто хтось посидів поряд, потримав за руку, помовчав, і ця людина відчуває, що хтось розділяє її біль. Потім ми приносили їжу, підкріпляли. Це те, що потрібно. Але це була наша чашка холодної води. Ми змогли послужити тій людині тим, чим можемо. Сьогодні пастир Сергій вже згадував, що коли зруйнувався будинок, дуже були великі руйнування. І знаєте, що я ще побачила? У нас народ унікальний. Ми, українці, ми унікальні люди.
Коли ми тільки прийшли, от туди впала ракета, да, ми прийшли, послухайте, руїни. Все розтрощено, величезна яма, в будинку немає скла, балкони, все валяється. Послухайте, розруха, руїни. Пройшло 2 години. Послухайте, звідкись як мурахи налізли, прибігли, у когось лопата, у когось мітла, хто й мете, той кидає щось з балкона. Пройшло 2 години, бачиш, послухайте, тут тільки яму бачу. Яму і що вікон нема. А цього вже мусору немає, я побачила, які ми українці, послухайте, дійсно мурахи. Налетіли, допомогли. Це ж хто прилетів? Прилетіли знайомі, рідня, прибігли, раз, разом. Дивишся, вже зовсім інакша картина. Ні, це не через неділю, буквально через пару годин. І знаєте, що я побачила? Коли у Сережі сталася ця біда, кожен приніс свою чашку води. Хтось умів робити вікна, зробив вікна. Хтось умів робити двері, бо двері, навіть кімнатні двері, розлетілися. Хтось зробив двері. Хтось потурбувався про маму, хтось допоміг грошима, хтось прибіг там мітлою, мів віночком. Послухайте, кожен дав свою чашечку води, а разом допомогли Сережі. А що, може краще було, щоб ми всі разом прийшли і просто Сережу там наставляли? Чи просто молилися за нього? Пророкували йому? Знаєте, є час проповідувати, пророкувати, молитися. А є час просто взяти віник до когось, прийти, і це й буде. Чашка води. А знаєте чому? Бо ця людина пити хоче. Вона хоче пити. І коли вона хоче пити, їй потрібно тільки одне – чашка води. Брати та сестри, я сьогодні закликаю кожного з нас. Давайте ми в цьому році, ми будемо молитися за це, бути співчутливими. Просто побачити людину, яка в біді. Може, треба просто посміхнутися. Ми іноді думаємо, ну, посміхнувся, не посміхнувся, яка різниця, послухай. Подарував посмішку людині, їй вже стало легше. Вона вже бачить, що хтось побачив її, хтось зрадів, коли побачив її. Подарити посмішку. Може, за когось помолитися. Може, щось дати. А може, ти вмієш щось робити, те, що ніхто не вміє. Підтримати. Давайте ми в цьому році будемо просто співчутливими і добрими. Будемо допомагати своєю чашкою води. Амінь, брати та сестри. Тому перше, дякую Господу. Дякую Господу. У кожного з нас це є. А це і все, що потрібно. Тому перше – це посилити молитву. Друге – це служіння добрими справами. Третє – це спасіння 1+1. Чому 1+1? Брати та сестри, ми молимося за спасіння багатьох людей. Але знаєте що? Але послужити ми можемо тільки одній людині. Ми не можемо всьому світі послужити. Не можемо. А одній людині конкретній можемо. Дивіться, що написано Матфія 11, розділ 28 вірш. Ісус каже, «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Знаєте, я підкреслила, «Прийдіть до мене всі». Брати та сестри, бажання нашого Господа, щоб всі люди покаялися, написано в Біблії, всі люди покаялися, щоб вони дійшли до пізнання істини, всі. Слава Богу, що це вже нас торкнулося, ми тут, слава Богу. Але Ісус, написано, полюбив весь світ, всіх людей, Він хоче прийти, Він каже, прийдіть до мене всі. І всі, хто до мене прийде, я вам послужу. Я дам вам серце мир. Я дам вам благословенну долю, ми на початку служіння казали, наміри во благо, не на зло, щоб ти мав добробут, надію. Це може дати Господь, і Він каже, прийдіть до мене всі. Але навіть з таким серцем, що хотіло, щоб всі люди спаслися, все одно Ісус Христос йшов спасати одну людину. Він спочатку поговорив, наприклад, з самарянкою, послужив їй, пішов далі. Зустрівся з людиною, послужив їй, пішов далі. Ось ця людина, послужив їй, пішов далі. І так Ісус Христос від людини до людини, Він ходив і ніс спасіння людям. Брати та сестри, якщо ми поставимо собі за ціль в цьому році спасти одну людину, не треба весь світ, одну людину, цілий рік одна людина, щоб ми почали за це молитися, ревнувати і спасти одну людину, може це буде ваш близький, рідний, а може буде ваш сусід, а може ваш співробітник, або з ким ви вчитеся, або ваш знайомий, друг, одну людину. Я вам хочу привести приклад. В минулому місяці
Ми зібралися на домашній церкві і згадували, знаєте, у нас коли був піврічний звіт, ми збираємося пастора помісних церков, щоб ви знали, що у нас кожну неділю тут збирається 14 помісних церков. На тижні ми збираємося кожен окремо, а в неділю ми збираємо всі разом 14. І ось коли був піврічний звіт, то у нас сестра Жанна, одна з пастирів, була остання. Тобто її помісна церква була сама остання по виконанню бачення. І вона так засмутилася. Вона прийшла додому і каже: «Господи, давай згадаємо». Вона просто з Богом так поговорила, але дуже ревно. Це їй так торкнулося. І вона каже: «Господи, я вже з тобою 20 років. В цьому році буде 20 років». Вона каже: «Не було ні одного року, щоб я до тебе не привела до спасіння одну людину». Тобто за 20 років, кожен рік вона приводила одну людину, яка каялася, приймала хрещення, ставала віруючою. Каже: «Боже, а тут пройшло півроку, а я ні одної людини не привела, а ще рік Закхея. Ми тільки про це й говоримо, я не привела ні одної людини». І вона: «Боже», каже: «Боже, відкрий мені, куди мені піти, кого мені спасти? Я хочу спасти людину». І знаєте, Господь відкриває їй одне місце. Знаєте, що це за місце? Реп-центр, не християнський реп-центр. Ви взагалі уявляєте, не християнський реп-центр, там алкоголіки, наркомани, там такі брати, а брати, кажу, да, в майбутньому брати наші. У мене всі чоловіки, це все брати. І знаєте, а якщо б ви знали Жанну Орловську? Це, знаєте, поетична натура. Я б її скоріше уявила десь в театрі, на авторському вечорі, знаєте, Жанна. Вона тобі цитує вірші такі, вона, знаєте, така інтелігентна, культурна. Я її зовсім не уявляю в такому нехристианському реабілітаційному центрі серед алкоголіків, наркоманів. Ну, зовсім не уявляю. Але ж Бог відкрив їй піти туди. І ви знаєте, ця поетична натура. Вона там кожну неділю, вона приходила до них, сіла їм Євангеліє. І знаєте, вже в минулому, от за ці півроку, минулого року, дві людини прийняла водне хрещення з цього центру реабілітації. І ще дві людини з іншого місця, вони прийняли водне хрещення. І вона одна привела до Бога за півроку 4 людини. Вона вималювала Бога: «Боже, дай мені хоч одного». Але із-за того, що дійсно вона настільки ревно цього захотіла, що Бог її благословив, і вона привела 4. Вся церква її, вона там невеличка церква, надихнулася цим. І вони виконали бачення уже наприкінці року 106%. Були останніми півроку, а потім в кінці року стали 106%. І знаєте, брати та сестри, я слухала коли Жанну Орловську, я зрозуміла: якщо ми будемо молитися і ревнувати про це, Господь кожному з нас відкриє, куди нам піти. Може, Він тобі відкриє таке місце, що ти там себе навіть зараз і не уявляєш. Але Бог тобі покаже: іди туди. А може, ти вже знаєш, за кого ти молишся, і приведеш його до Бога. Послухай, просто візьми собі цю ціль за рік привести одну людину до Господа. Ти зробиш дуже велике діло. Ти спасеш людину не просто від смерті, ти спасеш людину для вічного життя. Ми зможемо це зробити. Амінь, брати та сестри. Тому проси, і Бог покаже. Перша частина нашого бачення – посилити молитву. Друге – це служіння добрими справами. Третє – це спасіння 1+1. І четверта частина нашого бачення – це відкрити ще одну церкву. Кожній помісній церкві відкрити ще одну помісну церкву. А це можливо? Я скажу вам так, брати та сестри. Може, десь, в якомусь місці почнеться місіонерська домашня група, а з неї виросте в майбутньому повноцінна помісна церква. Ви знаєте, що наша церква зараз така велика, почалася з однієї домашньої групи. Пастирем був пастир Пилип. І це була одна домашня група. Дивіться, яка велика зараз церква. Ми з Божою допомогою зможемо десь за межами Вишневого Києва почати іще одну місіонерську таку церкву, а Бог благословить, вона буде рости і перетвориться на повноцінну помісну церкву. Я хочу вам зараз
запросити брата Женю Іванова, він зараз засвідкує нам. Бо вони своєю помісною церквою в минулому році, знаєте, так чудово, у нас, коли ми брали бачення, це була наша річниця, кінець вересня. Кінець вересня ми поставили перед собою бачення відкрити церкву. І послухайте, скільки залишилось, значить, жовтень, листопад, грудень. За 3 місяці вони вже є 2 таких місця. Одна в Черкаській області, зараз Женя розкаже про неї, а одне таке місце, воно зараз в окупації, ці люди просять, не кажіть де, тому що щоб ми могли безпечно збиратися. Але вже 2 місця місіонерських, яким ми служимо. Женя, розкажи, будь ласка, про Черкаську область. Брати і сестри, ми всі знаємо, що у нас зараз така ситуація в країні, і дуже багато людей виїхало. Ми бачимо про те, як за кордоном відкриваються помісні церкви, домашні групи збираються. Але у нас також є люди, які за певних обставин своїх життєвих, сімейних або ще яких, вони були тут в Києві або в Вишневому, в Криківщині, але так сталося, що їм треба було поїхати додому. І от у нас була сестра Лена, вона жила в Гатному, і так сталося, в неї захворів брат, трапився інсульт, і за ним не було кому доглядати, їй треба було їхати додому, туди в село, за ним доглядати. Вона поїхала в село, деякий час певний вона була там, і от я розумію, коли людина залишається сама, без церкви, але якийсь час, будучи в церкві, їй не вистачає цього спілкування, мабуть. І вона подзвонила, запросила нас в гості просто. І, значить, наші служителя літом, вони зібралися, поїхали просто її провідати. Ну і вирішили зробити таку невеличку евангелізацію. Вони зібралися біля озера, в них там є така бесідка. Вони зробили шашлики, кого могли, запросили. Ну, і це село, звичайно, ті люди, які проходили повз, коли вони бачили якихось незнайомих людей, що щось відбувається, їм було цікаво, вони підходили і просто розмовляли, з ними спілкувалися. А так перший раз туди з'їздила наша команда, ми з ними познайомилися. І другий раз ми вже їздили перед Різдвом. Ми перед цим побалакали з Леною, спитали, чи не хотіла б вона взяти служіння в цьому селі як диякон. Ми приїхали перед Різдвом, ми привезли там дуже багато дітей, щоб ви розуміли, в кожній хаті, в кожній сім'ї, там от мінімум по 4 дитини, це мінімум. Ми привезли подарунки для дітей, ми там, ну от як зустрічають у селі, я вже казав, у нас села немає, нам нема куди їздити, але коли було в нас ще село, і ми їздили, я не знаю, чи добре, чи погано, що в нас його нема. Бо згадуючи ті городи і картоплі, ну, таке, задоволення собі. Але ми приїхали, вони накрили там столи, от щоб ви розуміли, запекли гуску, там домашня ковбаса з баранини. І от ми просто сиділи, спілкувалися, співали колядок. Вони розповіли про себе, ми їм розповіли про себе, що ми теж звичайні люди, розповіли про церкву, що ми не якісь штунди, ми точно такі, як вони, теж ковбасу любимо. І потім ми за них помолилися, ми помолилися за Лену, благословили її на служіння, помазали. Я знаю, що тоді нових людей прийшло 6 людей, здається. 6 чи 7 чоловік було нових, і нас 4 ми приїхали. І от я знаю, що вони коли розійшлись, звісно, вони ж розповіли своїм родичам, своїм сусідам, вони розповіли, що тепер у нас в селі є такий священнослужитель. Бо в тому селі не було зовсім ніякої церкви, навіть православної. І я знаю, що тепер, на сьогоднішній день, там є люди, які проходять наставництво. Є навіть 2 молодих хлопці, які готовляться до водного хрещення. І отак у нас в цьому селі, це село Мурзинці, Черкаська область, з'явилася отака місіонерська домашня церква. Женя, ми дуже щасливі. Ми дуже щасливі, тому що і Оксана, і Женя, ваша церква помісна, передовики. Ви вже почали, знаєте, задаєте всім тон.
Нехай Господь благословить, щоб ці дві церкви, які у вас зараз є, щоб вони тільки примножувалися, щоб вони росли, щоб там каялися люди. Ви такі, що ви ще й третю відкриєте. Від вас всього можна очікувати. Дуже дякуємо і благословляємо вас. Дякуємо. Брати та сестри, ви знаєте, можливо, в когось з вас є ваші рідні чи ваші друзі, які живуть так, що вони не можуть їздити до нас на центральне служіння. Але там є групка людей, які готові у себе вдома збиратися, чи може в якомусь клубі, в якомусь місці. Тут ти, Женя, сказав чи не сказав, що вам дозволили, дали клуб. Дали клуб, сказали, збирайтеся, робіть, що хочете. Може, у вас є таке місце, коли б ми могли їздити. А можливо, це буде зовсім інше місце, де нікого знайомого нема, але Бог покладе на серце ваші помісні туди поїхати провести евангелізацію. А може ви будете та людина, яку Бог прикличе, дасть вам бажання взяти відповідальність за це, щоб їздити і бути там служителем. Тоді скажіть Богу, ось я. Дорога церква, давайте ми будемо молитися, щоб в цьому році, 24-му, кожна помісна могла відкрити отаке своє місіонерське служіння, місіонерську церкву. Хай вона почнеться з маленької домашки, але вона виросте, стане повноцінною помісною церквою. Давайте ми будемо в молитвах згадувати і благословляти. Знаєте чому? Разом ми зможемо. Хтось скаже, приїдьте до моїх родичів. Хтось скаже, у мене є автомобіль, я готовий служити. Хтось скаже, я буду тим служителем-місіонером, який візьме відповідальність. І я вірю, що разом ми це зможемо зробити. І наша церква в кінці року, кожна помісна відкриє ще одну помісну церкву. Ми це зможемо разом. Амінь, брати та сестри. Слава Господу. Я прошу, щоб музикант допоміг нам. Я хочу зараз поділитися з вами відкриттям. Брати та сестри, ми живемо зараз в такий час, знаєте, я думаю, от треба ж нам було жити в такий час. А я дякую, що я живу в цей час. Я вам чесно скажу. Я дякую, що я живу в цій країні в цей час. Я це кажу дуже щиро. Да, важко, да, страшно. Але знаєте чому? Бог же знав, що саме ми будемо жити в цей час. І тому Він нам довірив цю ношу. Ви розумієте? Саме нас Він вибрав, брати та сестри, саме нас Він вибрав, щоб ми жили в цей час. Бо Він знав, що ми зможемо понести цю ношу. Що ми витримаємо, не здамося. Що ми будемо допомагати один одному. Що ми будемо працювати для Господа саме в такі важкі дні. І знаєте, у ворога нашого є ціль знищити, погубити. І якщо він не може це зробити військовим шляхом, він починає давити. Знаєте, давити, давити, давити інформацію, залякувати. І люди, щоб, знаєте, для чого? Щоб люди постійно були в стресі, в переживанні, в страху. А знаєте, для чого? Щоб зламати волю народу. Якщо він не може перемогти військовим шляхом, то він хоче зламати волю народу, щоб народ що зробив? Здався. Сказав, все, робіть щось, ми вже нічого гарного не буде, все. Хай що буде. Він хоче поламати волю. Але, брати та сестри, в нашого ворога диявола також стратегія. Знаєте, яка в нього стратегія? Він буде давити, він буде капати, він буде, знаєте, брати на ізмор людину, інформацію якимось людьми, які біля неї. Вони будуть давити, обставини будуть давити, давити. Знаєте, для чого? Щоб людина просто не витримала. І її воля зламалася. Щоб людина просто не витримала, і її воля зламалася. І знаєте, яке я для себе отримала відкриття, яке підкріпляє мене дуже сильно? Я вірю, що воно і вас підкріпить. Якщо ворог хоче зламати волю людини, а людина виконує Божу волю, то цю людину не зламати. Якщо ворог хоче зламати волю людини, але воля цієї людини з волею Божою, як одне, цю людину не зламати. А знаєте чому? Бо волю Божу зламати неможливо. Волю Божу неможливо зламати. Вона вічна, вона сильна. Її зламати неможливо. Тому наше спасіння, церква, наше спасіння з вами – виконувати Божу волю. Якщо ми будемо з Богом на одній хвилі, якщо ми будемо виконувати Його цілі, Його наміри –
Написано в псалмах: все передбачив Господь заради своєї мети. Все передбачив заради своєї мети, в нього є мета. І коли ми виконуємо його мету, його цілі, написано, він все передбачив. Не переживай. Ти боїшся, тому що ти не знаєш свого завтра. Але Господь знає твоє завтра. Він знає завтра наше, нашої країни, всього світу. Він все знає. Все передбачив Господь. Не бійся. Тільки знай, що виконуй Божу волю. Ти більше нічого не можеш зробити. От що ми можемо зробити? От що ми можемо зробити, скажіть? Ми ще можемо війну зупинити? Але ми можемо молитися і виконувати Божу волю. Ми можемо робити добрі справи. Ми можемо приводити людей до Бога. Ми можемо відкривати нові церкви. Ми можемо виконувати Божу волю, брати та сестри. І тоді, повірте, нас не зламати. Нас просто не зламати. Я хочу прочитати ще одне місце з Біблії. Це Даніїла, 2 розділ, 44 вірш. Дивіться, написано. І за тих днів, і за тих царів небесний Бог створить царство, яке не зруйнується повіки. Це царство жодному іншому народові не дістанеться. Воно розтрощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно. Знаєте, про яке це царство каже Біблія? Про царство Боже. Царство Боже перемогти неможливо. Волю Божу перемогти неможливо. Церкву перемогти неможливо. Знаєте чому? Бо це проєкт Божий. Це Божа воля, церква, це Божа воля, її перемогти неможливо. І тому, коли ми разом, як церква, з'єднуємося один з одним і разом ми з'єднуємося з Господом, то повірте, навіть ворота пекельні нас не здолають. Бо церкву Божу ворота пекельні не здолають. Давайте ми весь 24-й рік будемо разом. Будемо виконувати волю Божу. І тоді навіть ворота пекельні нас не здолають. Брати та сестри, коли писалося оце Даніїла, то, знаєте, тоді була Вавилонська імперія. Вона була дуже крута, дуже непереможна. Цар Навуходоносор, Вавилонська імперія, непереможні, великі і могутні. Але прийшов час, і їх перемогли. І ця імперія розвалилася. Потім ставали інші імперії, потім Римська імперія. Крута, непереможна. Прийшов час, і вона розвалилася. Знаєте, що тільки не розвалилося? Воля Божа. Царство Боже ніколи не розвалиться. І Церква Божа до пришестя Христа не розвалиться. Він її підхопить і забере до себе, і вона буде в вічності з ним. Брати та сестри, коли Ісус Христос в Гефсиманському саду, оце він молився ревно, так, що в нього написано пот як кров. Це наскільки в нього була агонія, що в нього капіляри лопнули, змішалися з потом, і падали на землю. Так він напружувався, так ревно молився, бо йому було дуже важко, дуже страшно. Ви знаєте, він в той час, він сказав: Боже, нехай не моя, твоя воля да буде. Мені страшно, мені боляче, мені не хочеться. Мені не хочеться, але хай не так, як я, а так, як ти. То знаєте, що в той момент він настільки з'єднався з волею Божою, він сказав: не моя, твоя воля, що навіть Голгофський хрест його не зламав. Навіть Голгофський хрест його не зламав. Брати та сестри, коли ми з'єднаємося з Божою волею, ніякі випробування нас не зламають. Ми все з вами пройдемо. Абсолютно все пройдемо. А потім ми будемо повертатися назад своїми поглядами і казати: великий наш Господь, сильний наш Господь, він допоміг нас, нам. Давайте ми зараз піднімемося, церква. Я хочу, щоб ми зараз зробили дві молитви. Висвітіть, будь ласка, наше бачення. Це те, про що ми сьогодні казали. Я ще раз нагадую, це те, про що ми з вами говорили. Бачення 24-го року, рік Церкви Христової, яку не здолають ворота пекельні. Посилення молитви, служіння добрими справами, спасіння 1+1, і щоб кожна помісна відкрила ще одну церкву. Брати та сестри, давайте ми зараз всі перші молитви, ми особисто, кожен, помолимось, скажемо: Господь, з'єднай нас з собою, з Твоєю волею. Нехай в 24-му році не моя, а Твоя воля виконується в моєму житті. Нехай буде не так, як я, а так, як Ти, Господь. А знаєш чому? Бо Ти можеш помилитися.
Ти можеш помилитися, і наслідки можуть бути погані. Але Бог не помиляється, ніколи не помиляється. І всі його наміри для тебе на добро, не на зло. Тому коли ти з'єднаєшся з волею Божою, він буде вести тебе. Може, ти збираєшся створити сім'ю, то хай буде не так, як ти хочеш, так, як він. Бо не будеш ти нещасним все життя, якщо не того вибереш. А того, хто Господь, ти будеш щасливий. Може, ти плануєш якісь речі, і ти думаєш, о, це буде гарно, це ти так думаєш. Але коли Господь зробить так, як ти дозволиш йому зробити, так, як хоче він, це буде тобі 100% на благо, не на зло. Давайте ми зараз помолимося, церква. Нехай Господь почує нашу молитву. І знаєте, що він зробить? Він з'єднає нашу волю з своєю волею. Нехай так буде. Я цього так бажаю для свого життя. Да, можливо, будуть випробування. Можливо, будуть складні обставини. Але це буде тільки нам на добро. Ми все з Господом переживемо. Навіть Гефсиманію, навіть Голгофу. Навіть буде здаватися, все помираю, але воскреснеш. Знову воскреснеш. Бо Господь дарує тобі силу. Тільки одне. Нехай не моя, але твоя воля да буде. Давайте ми зараз прийдемо до нього в молитві. Дорогий Господь і Бог, ми сьогодні приходимо до тебе як церква, твоя церква. Ти сказав, що ти свою церкву збудуєш, і ворота пекельні її не здолають. Боже, ти зараз тут з нами, бо ти створив цю церкву. Ти створив цю церкву, ти її почав, да, ти вибрав людину, але почав ти. І ти керуєш, Господь, і ти будуєш, і ти все це робиш, ти примножуєш, ти твориш чудеса, ти спасаєш, ти зціляєш, ти звільняєш, ти міняєш долі, ти це робиш, Господь, ти великий серед нас. І сьогодні ми просимо щиро, з'єднай нашу волю з твоєю волею. Нехай 24-й рік виконається твоя воля в нашому житті, в наших сім'ях, на роботах, Господь, в характері. В здоров'ї нехай виконується твоя воля. Господи, ми щиро просимо, дай нам твої думки, вклади свої думки в наш розум, вклади свої почуття в наше серце, дай нам розуміти твої прямі шляхи, щоб ходити тільки твоїми шляхами, щоб не вклонитися ні праворуч, ні ліворуч, щоб ми не забрели в якісь дєбрі, в якусь пастку, щоб не засунулися, Господь. Ми люди, ми помиляємося, але ти не помиляєшся. Господь, нехай твоя воля буде в 24-му році. Нехай твоя воля, Господь, виконається в нашій країні. Боже, нам потрібно чудо. Нам потрібно чудо, нам потрібна твоя воля. Наші очі кажуть одне, наші вуха чують, Господь, наше серце каже одне. Але твоя воля велика, твоє царство вічне, непереможне. І ми віримо, Господь, що всі імперії зруйнуються. Господь, які б вони не були потужними, а Твоє буде стояти вічно. Твоє буде стояти вічно, бо Твоє непереможне, бо Ти сильний Бог. Господь, зараз з'єднай нас, як церкву з Твоєю волею. З'єднай, Господь, щоб ми любили те, що Ти любиш, ненавиділи те, що Ти ненавидиш. Щоб ми дивилися на життя Твоїми очима, тоді ми будемо йти правильним шляхом. Не будемо в болоті, не будемо, Господь. Ми дякуємо тобі, Господь. І на початку цього року просимо, проведи нас весь 24-й рік. Просто проведи, Господь. Церква, давайте ми простремо руки на наше бачення. І давайте ми попросимо, щоб Господь в нашій церкві, в нашому житті, через нас це бачення виконалося. Господь, ми сьогодні просимо, в ріг церкви Христової, нехай посилиться молитва. Нехай кожна людина, яка не молилася, почне молитися, дай цей смак, щоб вона відчула смак молитви. Господь, коли ми будемо збиратися разом, як церква, являй на свою велику силу, являй чудеса, Господь, являй діла, які людина зробити не може. Чуй нас, Господь, Боже, будь серед нас близько, нехай буде твоя присутність на кожному молитовному служінні. Ми сьогодні благословляємо, щоб ми були щуйними, добрими, Господь, щоб ми допомагали один одному, простягали свою чашку води. Нехай ця чашка завжди буде напоготові. Благослови, Господь, щоб ми допомагали людям.
Благослови, Господь, щоб кожен з нас привів до Тебе як мінімум одну людину. Спаси через нас людей. Спаси наших рідних і близьких, наших сусідів, наших знайомих. Спаси душу, щоб вона в ад не попала, щоб вона до Бога прийшла. Покажи нам, куди йти. Покажи те місце, Господь, про яке ми, може, й не думаємо, але, Господь, хай спасеться людина. Благослови, Господь, щоб ми відкрили, Господь, кожна помісна і ще одну. Покажи, в яке місце йти. Прикликай, Господь, діячів, робітників на це діло, яке візьмуться і будуть класними місіонерами. Благослови, Господь, вкладай це в серце. Нехай ця думка буде постійно у людини, щоб вона взяла на себе цю відповідальність. Благослови, Господь, нехай відкриється, Господь, 14 нових місць в кінці року. І ми будемо дякувати Тебе. Господи, Ти нам це відкрив. Ти нам це відкрив, щоб ми не існували, а жили. Ти нам це відкрив, щоб ми не боялися, не тремтіли, а жили. Боролися, Господь, і йшли вперед, і жили, Господь. І ми віримо, Боже, що в кінці 24-го року кожен з нас особисто і як церква, ми прославимо Тебе за Твою велич, за Твою силу. І Ти зараз серед нас. І я прошу, Господь, в підтвердження свого слова, що воно живе і діюче, зціли людей. Господь, тому, кому зараз важко, зціли цю людину, Господь, зніми камінь з душі. Господь, тому, кому зараз страшно, нехай прийде мир в серце. Я прошу Тебе, Господь, нехай надприродньо прийде в серце мир. Можливо, людина хвора, їй боляче, дуже боляче. Господь, прямо зараз, просто надприродньо, забери цю біль. Забери цю біль. Господь, наклади свій пластир, нехай їй стане легше. Господи, а може у людини немає що їсти? То пошли, Господь, свого ангела, брата чи сестру, які принесуть їй цю чашку води, в якій вона потребує. Дай зараз відкриття цій людині, до кого прийти і кому допомогти, Господь. Побач наші серця, а ми віримо, Боже, що Ти послужив нам сьогодні, і Духом Святим Ти з'єднав нас в одне, і ми тепер маємо одне бажання, ми тепер маємо одну ціль і один намір. Ми хочемо виконувати волю Божу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Церква, давайте ми прославимо нашого Бога. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!